Що задумав Трамп і до чого тут Путін? Замість того, щоб зробити Америку знову великою, Трамп може ще більше прискорити її занепад. Повідомлення про телефонну розмову між обраним президентом США Дональдом Трампом і його російським колегою Владимиром Путіним, хоча це швидко спростував Кремль, дали перший відтінок тону та напрямку їхніх відносин у найближчому майбутньому. За даними Washington Post, Трамп розмовляв з Путіним 7 листопада, застерігши його від будь-якої ескалації в Україні та нагадавши йому про значну військову присутність Вашингтону в Європі. Незалежно від того, сталося це чи ні, до будь-якого, навіть непрямого обміну повідомленнями між цими двома, мають прислухатися союзники Америки на Заході, а також головний партнер Росії на Сході, китайський лідер Сі Цзіньпін. А за останні кілька місяців таких повідомлень було чимало. За день до буцімто телефонного дзвінка Путін виступав з довгою промовою на щорічній зустрічі аналітичного центру «Валдайський дискусійний клуб» на Чорноморському курорті в Сочі. І не дивно, що промова і відповіді Путіна на запитання аудиторії після неї були антизахідними. Нова світова матриця, що будується. Так Путін сказав про творення нового світового порядку. Але в той же час Путін доклав зусиль, щоб висловити лестощі Трампу, як мужній людині, заявивши, що він розгляне будь-які пропозиції Трампа, спрямовані на відновлення відносин США і Росії та припинення того, що Путін назвав українською кризою. Але потім витратив значно більше часу на обґрунтування відносин між Росією та Китаєм. Тут він звертався не стільки до майбутнього президента США, скільки до свого старого друга, президента Китаю. Причина цього відсилає нас до одного з месенджерів Трампа, Путіну та Сі Цзіньпіну. На передвиборчому заході 31 жовтня Трамп сказав в інтерв'ю Такеру Карлсону, що працюватиме над тим, щоб роз'єднати Росію і Китай. Трамп мав на увазі, що ці дві країни є природніми ворогами, оскільки Росія має величезну територію, що є об'єктом бажань Китаю. Росія і Китай мають історію конфлікту за територію вздовж їхнього довгого сухопутного кордону в Сибіру. Це було частиною китайсько-радянського розколу в 60-х роках, що передував відкриттю США для Китаю за часів тодішнього президента Річарда Ніксона у 70-х роках. На відміну від Ніксона, Трамп, схоже, спробує перезавантажити відносини США з Москвою, а не з Пекіном. Хоча сьогодні важко уявити подібний розкол між Росією та Китаєм. Очевидно, бажання Трампа використати розбіжності між Росією та Китаєм на користь США також не слід відкидати, як щось абсолютно нереалістичне. На перший погляд, Путін і Сі дуже близькі. Але глибше занурення у відносини між Росією та Китаєм свідчить про те, що вони є насамперед відносинами між їхніми нинішніми лідерами. Їм бракує тієї інституційної глибини, яку мають інші альянси. У російському суспільстві і в політичних колах існує багато ресентименту щодо Китаю. Росіяни насторожені зростаючу роллю Китаю в Центральній Азії і занепокоєні потенційними суперечками щодо кордонів, які вже давно оскаржуються. Багато хто також обурюється тим, що Москва тепер є молодшим партнером Пекіна. Це потенційно всі питання, які Трамп може використати для того, щоб вбити клин між Росією і Китаєм. Але багато що залежить від того, що Путін вважає вигідним для Росії. Це має зосередити західні уми на тому, якої форми набуде політика Трампа щодо України і що це означатиме для України та Заходу. Угода за посередництва Трампа, ймовірно, передбачатиме визнання російських територіальних загарбань в Україні з 2014 року, повне зняття санкцій і широку міжнародну реабілітацію, надану Москві. Це безсумнівно передбачало б зменшення масштабів зобов'язань США перед НАТО та зобов'язання не продовжувати розширення альянсу.
Трамп може укласти угоду з Путіним. Але питання, чи буде Путін її дотримуватися? Набагато ймовірніше, що Путін просто гратиме подвійну гру, сподіваючись, що таким чином Росія може стати третьою державою поряд з Китаєм і США в новому міжнародному порядку, що формується зараз. Враховуючи лише розмір російської економіки, це, звичайно, повна фантазія. Тож навряд чи здійсняться розрахунки Путіна відновити статус РФ як наддержави. Важко уявити, що Сполучені Штати відкриються для Москви на противагу Пекіну, оскільки європейські партнери Америки навряд чи підуть на це. Дехто, як Віктор Орбан з Угорщини та Роберт Фіцо зі Словаччини, може вважали цю ідею привабливою в цілому, але Німеччина і Франція, скоріше за все, захочуть укласти угоду з Китаєм. Причина цього економічна. Вони значною мірою подолали свою залежність від російської нафти та газу, але не від Китаю, як з експортного ринку. Тим часом Пекін не сидітиме склавши руки, поки Трамп намагатиметься вбити клин між Росією та Китаєм. Незважаючи на спроби Путіна побудувати паралельні відносини з Північною Кореєю та Іраном, Сі зберігає багато економічних важелів впливу на Росію і збирається використовувати їх, щоб тримати Росію при собі. У дипломатичному плані Путін залежить від Сі та керованих Китаєм організацій, таких як Шанхайська організація та БРІКС. Хоча між Москвою та Пекіном є розбіжності. Вони поділяють погляд на те, що Сполучені Штати перебувають у стані остаточного занепаду, який, ймовірно, ще більше прискориться через потрясіння, очікувані від другого терміну Дональда Трампа. Зокрема, для Китаю ключовим пріоритетом буде недопущення повного розвороту США до Індійсько-Тихоокеанського регіону і недопущення Трампа укласти угоду з Путіним за рахунок Китаю буде одним із головних у порядку денному Сі Цзіньпіна як засобу досягнення цієї мети. Трамп все ще може спробувати піти на зустріч Росії, уклавши угоду з Путіним щодо України. Але така угода з Путіним – це не те саме, що розділити Росію і Китай. Навпаки, вона швидше за все роз'єднає Європу і США і ще більше послабить Трансатлантичний альянс. Замість того, щоб зробити Америку знову великою, Трамп може ще більше прискорити її занепад, плутаючи знищення того, що залишилося від ліберального міжнародного порядку з його переформатуванням відповідно до інтересів Сполучених Штатів. Ось такі справи. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Звичайно, що наголошую, якщо є бажання і можливість, ми будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку є в описі до цього відео.